У Дніпрі стартував купальний сезон. З 1 червня офіційно мали відкритися три головні пляжі міста – Сагайдак, колишній Воронцовський, Придніпровський та пляж на Монастирському острові. Наші журналісти відправилися перевірити зони літнього відпочинку, чи отримали вони паспорти готовності. У сюжеті Анастасії Калуцької. Купальний сезон ось-ось розпочнеться, люди вже ніжаться на сонці. Та чи готові пляжі до відкриття, ми зараз перевіримо. Ми прийшли на Монастирський острів разом з Діаною. Вона студентка пляжного сезону. Дівчина чекала так само, як і закінчення навчального року. Влітку у неї багато вільного часу, більшість з нього планує проводити на пляжах. Тому погодилася проінспектувати їх разом з нами. Починаємо з води. Візуально чисте, ну, як для мене прохладне, я купатися не ризикну. Таку спеку саме час засмагати, каже Діана. Та от пісок брудний. Я смотрю, піски по-прежньому, мусора, курки, стекло. Питна вода у фонтанчика вже є, а от кабінок для переодягання не вистачає, говорить дівчина. Але судячи з техніки, яка досі працює на пляжі, підготовка триває. На головному пляжі лівого берега, колишньому Воронцовському, людей трохи більше і пісок, на перший погляд, чистіший. Та відвідувачі задоволені. Отличне состояние. Навіть видно, що вбирають зараз в даний момент. Займаються от це саме цвіти там висаджують в клумбах. В прошлому году, як мені кажеться, був намного грізній пісок. Все чисто, душ поставили, це дуже удобно. Наш інспектор Діана говорить, купатися і тут не буде, бо вода холодна, але засмагати залишиться. Тут більше розвита інфраструктура, більше місць, де можна спрятатися від сонця, купити води, покушати. Ну, сюди би я ходила. Дозвіл відкритися пляж отримує від Держспоживслужби. Разом з паспортом готовності у документах. В документі зазначено, що проби води та піску у нормі, а недоліки, які помітили санітарні інспектори, виправлені. Якщо ці питання стосовно там промивки, дезінфекції, надання актів по водоводу, встановленню там додаткових тіньових навісів та таке інше, стосовно Монастирського острову, встановлення додаткових вбиралень, які ми тільки що на нараді обговорювали з представниками міської адміністрації, я хочу сказати, що таких ризиків великих стосовно міста Дніпро ми не вбачаємо, стосовно невідкриття пляжів. Та чисті пляжі – це ще не гарантія безпечного відпочинку. Дерматологи застерігають, сонце влітку максимально активне. А з 11 до 16 години шкода від ультрафіолету найбільша. Лучша защита, звісно, це екрани одежди, головні убори, але, можливо, і використання спеціальних средств сонцезащитних. Однако при виборі сонцезащитного средства необходимо помнить, что лучше все-таки посоветоваться с врачом, потому что выбор солнцезащитного средства будет зависеть от типа кожи, от возраста і от ряда других факторів. На Дніпропетровщині пляжі офіційно відкрилися не скрізь. На сьогодні працюють Дніпровські, Кам'янські, Апостолівські та Нікопольські зони відпочинку. Пляжі у Кривому Розі досі без паспортів готовності. Анастасія Калуцька, Олександр Лаур, Андрій Гречников. Деталі підсумки.